Всіх вітаємо! З вами ХНМУ ТВ. У сьогоднішньому відео ми хотіли підбити підсумки травня в стінах нашого навчального закладу – Харківського національного медичного університету. За останній місяць наш університет було відвідано 1 травня Сергієм Убоговим, начальником управління медичних кадрів, освіти і науки Міністерства охорони здоров'я України, а також Миколою Товстяком, заступником голови правління Ради старішин Харківщини. 2 травня за ініціативою профспілки співробітників та профспілки студентів ХНМУ було проведено 3-ю арт-терапевтичну сесію «Розпис крашенок до Великодня». Студенти всіх факультетів взяли активну участь у заходах, присвячених Дню вишиванки за підтримки студентського самоврядування та профкому студентів ХНМУ. Слава Україні! Героям слава! 15-16 травня 2024 року в місті Київ відбулася національна конференція з питань первинної медичної допомоги, організована Міністерством охорони здоров'я України, Національною службою здоров'я України, Всесвітньою організацією охорони здоров'я. У роботі конференції взяли участь перший проректор ХНМУ Максим Хаустов та завідувач кафедри загальної практики сімейної медицини Олексій Корж. Харківський національний медичний університет став співорганізатором 3-ї міжнародної онлайн-конференції «Modern Trends in Foreign Languages – Research and Teaching», що відбулася на базі Полтавського державного медичного університету 16-17 травня. Також 17 травня первинна профспілкова організація студентів спільно зі студентським самоврядуванням успішно провели День донора цільної крові серед студентів та співробітників університету. Цього ж дня відбулася урочиста церемонія нагородження призерів районного етапу щорічного міського конкурсу «Молода людина року» в Шевченківському районі міста Харкова. Серед студентів ХНМУ переможцями стали в номінації «Громадська діяльність» Катерина Тополюк та Даніил Сиротников, в номінації «Культура та мистецтво» Влада Бутенко, в номінації «Фізична культура» Ірина Ярмак. 24 травня команда від студентського самоврядування ХНМУ відвідала захід, на якому відбулася зустріч з 3-м президентом України Віктором Ющенком у Київській міській державній адміністрації. В цьому місяці було проведено декілька турнірів. По-перше, 21 та 22 травня 2024 року за ініціативи профспілкової організації студентів та кафедри фізичного виховання та здоров'я було проведено шаховий та шашковий онлайн-турніри. До цього заходу долучилися 25 студентів. З 26 квітня по 26 травня за ініціативи студентського самоврядування від кіберспортивного сектору було проведено командний турнір «Unistrike ХНМУ 2024» з кіберспортивної дисципліни КС-2, в якому взяло участь 7 команд. Загалом було зіграно 12 ігор, які паралельно транслювалися на платформі для прямих ефірів Twitch. 26 травня 2024 року за ініціативою профспілкової організації студентів було проведено кіберспортивний онлайн-турнір із гри Dota 2 у форматі ВОЗ серед студентів університету, у якому взяли участь 4 команд. Співробітники та здобувачі вищої освіти ХНМУ не стоять на місці, а продовжують розвиватися поза межами нашого університету. 2 травня Самойлова Ангеліна посіла призове місце у конкурсі електронних постерів з протидії торгівлі людьми. Нагородження відбулося під час круглого столу в той самий день. З 2022 року асистентка кафедри акушерства та гінекології номер 2 Абдулаєва Нубар Азадівна проходить стажування за програмою Fernandes Fellowships в місті Уорік. 3 травня відбулася панельна дискусія «Розвиток студентського самоврядування під час війни» від Харківського обласного центру молоді. До заходу доєдналися голова студентського самоврядування ХНМУ Катерина Тополюк та її перша заступниця Анна Матусок. Асистентки кафедри епідеміології, резидентки 5-ї когорти просунутого рівня програми підготовки з польової епідеміології Антоніна Бережна та Марина Рейлян взяли участь у конференції інтервенційної епідеміологічної служби IEC, яка проходила у місті Київ з 13 по 14 травня. 15 травня команда сектору «Ера Карітас» студентського самоврядування взяла участь у конференції сучасних методів психологічної роботи з дітьми, підлітками та дорослими у закладах охорони здоров'я, яка була присвячена Міжнародному дню психолога та проходила у КНП міська дитяча клінічна лікарня номер 16. Вчора, сьогодні, завтра – досвід, праця і перспективи.
До того ж, наші волонтери ХНМУ протягом травня постійно відвідували різні установи по Харкову з програмою «Medical Background» для дітей з медичних тем в ігровому форматі. А саме, міську клінічну дитячу лікарню номер 16, обласну дитячу клінічну лікарню, міську дитячу лікарню номер 5, гуртожитки номер 6, 2, 14 Харківської державної академії культури, гуманітарно-педагогічної академії, гуртожиток номер 7, гуртожитки навчального наукового інституту післядипломної освіти ХНМУ. Також двічі на тиждень студенти-медики їздять у хоспіс у клінічну багатопрофільну лікарню номер 17, де вдосконалюють свої професійні навички і допомагають людям, які потребують допомоги в хоспісі. Командою «Ера Карітас» два рази проводився захід «Коробки хоробрості» в рамках проєкту «Світ у дитячих долоньках» сумісно з науковою бібліотекою ХНМУ. Кожного тижня відбувалася перевірка гуртожитків номер 3 та 4 задля дотримання правил внутрішнього розпорядку та санітарно-гігієнічного стану кімнат. 15-17 травня у місті Катовіце в Польщі відбулася Сілеський міжнародний медичний конгрес SIMC-2024, де ХНМУ представила студентка Анна Іпатова. 16-18 травня начальниця відділу ліцензування, акредитації та рейтингування, заступниця директора ННІ якості освіти Інна Чухно взяла участь в першій сесії школи позамедичної освіти, що пройшла у Львові в рамках заходів Україно-швейцарського проєкту «Розвиток медичної освіти». Також 16 по 18 травня представники студентського самоврядування стали учасниками другого національного форуму органів студентських самоврядувань, який проходив в місті Ірпінь. 20 травня відбувся очний захід до Дня перекладача жестової мови від сектору зовнішніх зв'язків студентського самоврядування. Учасники прослухали цікаві доповіді про жестову мову, а також було проведено майстер-клас, де учасники навчилися азам жестової мови та змогли попрактикуватись у її використанні вживу. Слава Україні! З 20 по 24 травня 5 науково-педагогічних працівниць ХНМУ пройшли стажування за програмою Staff Practical Training Erasmus+ у Варшавському університеті медицини. Також з 22 по 29 травня представники студентського самоврядування, а саме Катерина Тополюк, Михайло Серік, Мощенко Єлизавета та Анна Матузок пройшли міжнародний спеціалізований тренерський курс European Trauma Course, який відбувся на базі Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. 23-25 травня представниця студентського самоврядування Анна Матузок взяла участь у програмі UAC-QA Pool від Української асоціації студентів, що відбувалася на базі Полтавського державного медичного університету. Хотілося б також привітати асистента кафедри медицини катастроф та військової медицини, полковника медичної служби Валентина Бондаренка, якого було нагороджено орденом Данила Галицького за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Також вітаємо асистента кафедри внутрішніх та професійних хвороб, начальника та капітана медичної служби сил спеціальних операції Збройних сил України Дмитра Молотягіна, що отримав подяку від міського голови Ігоря Терехова. На цьому наш дайджест завершується. Звісно, в Харківському національному медичному університеті дуже багато активних та талановитих співробітників і студентів. Більш детально з новинами, які відбулися в цьому місяці, ви можете ознайомитися на сайті Харківського національного медичного університету та на сторінках наших соціальних мереж. Дякуємо всім за увагу, бережіть себе!